Dear community, thank you for coming to support Maidan in Kyiv, Ukraine. We are starting our demonstration right now with the national anthem of Ukraine. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Слава Україні! Героям слава! Дорогі у Христі, брати і сестри, я не тільки є священник греко-католицької церкви, я представляю всіх наших священників і духовних провідників тут, у кожної громади. Я мав нагоду і прийти, може котрись не мав з отців, як прийти. Я закликаю вас помолитися, Отче наш, один раз, і один раз слава Отцю і Сину за те, щоб Боже діло, яке робимо тут ми, дало добрі плоди нашим братам і сестрам в Україні, там, де їх переслідують, там, де вони мордовані, там, де їх вбивають, там, де вони мерзнуть, там, де вони стоять і не здаються. Нехай наша спільна молитва дасть їм сил. Нехай наша жертва духовна підтримує в них надію. А наша любов до України нехай об'єднається з їхньою любов'ю. Та любов покриє весь наш народ, де б ми не були. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Останніми тижнями ситуація в Україні прийняла жорсткий курс. Влада використовує силу і переслідування проти народу України. Є інформація про жахливі викрадення і тортури, які призвели до смерті 4 людей і десятків зниклих безвісти. Вже сьогодні є сотні важкопоранених, побитих спецпідрозділами міліції та закатованих бандитами. Проте в Україні не занепали духом. Українці продовжують боротьбу проти диктатури. І вони це роблять ще активніше. Незважаючи на усі ці події, за останні місяці країни Європи не прийняли жодних конкретних рішень, тобто санкцій, резолюцій, законів, нічого щодо осуду диктатури Януковича в Україні. Dear friends, we're starting the demonstration now. We are here to support the movement of Євромайдан. Recently, the situation in Ukraine turned more violent. Government is using force and persecuting the people of Ukraine. Terrible acts of kidnapping and torture have been reported. And at least 4 people are dead and dozens are missing. Laws have been enacted against the basic human freedoms. Freedom to research information. Freedom to protest. Hundreds of severely injured, beaten by the riot police, Berkut, tortured Ukrainians, are still fighting the government. However, neither United States nor Europe have taken any concrete steps during the last 2 months. We invite you to support our demonstration in front of the German consulate today and let Germany hear us. We need sanctions. Україна! Брати і сестри, чуєш?
що працює на народ. Хліб не краде, не привласнює завод. Рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було. Щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей. Повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували. Пенсії попіднімати, щоб не голодували. Щоб не стидно було вийти погулять. Вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків. Незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу. Ми поставимо кінець, я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець. Хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожирають дітей України. Я за овощі після спорту для всіх. Ча-ча-ча для старих і конфу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік. А іще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. І що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Шановні панове, ми хочемо присвятити цю пісню з донечкою Джуліаною всім матерям України, всім батькам, які втратили своїх дітей, які втратили своїх дітей в боротьбі за волю незалежної української держави. На світанку мати колихала сина, у піснях бажала швидко підростать. Глянь, моя дитино, через Україну, понад нашу хату вже клочки летять. Глянь, моя дитино, через Україну, понад нашу хату вже клочки летять. На світанку сину нашептала мати, під чумацьким шляхом чумаченьки сплять. Виростай, дитино, через Україну, понад нашу хату вже качки летять. Виростай, дитино, через
На світанку, сину, буду наслухати, коли в небі синім крила зашумлять. Глянь, моя дитина, через Україну, понад нашу хату вже качки летять. Dear friends, we are gathered here to express complete disagreement and outrage with the new laws introduced in January 16 in Ukraine that turn Ukraine into a dictatorship. These laws violate basic human rights and freedoms. They contradict the Convention of the United Nations, revoking the right to protest and gather peacefully, research information, and many other rights, such as driving in a column of more than five cars. These laws have already been condemned by the European and American politicians and an international community. Не менш важливими вимогами є наступні: звільнення всіх активістів Майдану та припинення полювання міліції на народ, яке зараз відбувається по всій Україні, в усіх містах, і просто прийняло жахливої вже обсягів. And we're demanding the stopping of police from hunting down and torturing the protesters. Yes! Дякуємо. Банду гей! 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 Так, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Я хотів би почати цю промову мою з того, що вже четверо осіб офіційно міліція признала загиблими. Десятки знаходяться в моргах, і вони неофіційно загинувши. І сотні закатованих, тисячі побитих на Майдані, але люди стоять, і вони будуть стояти до кінця. Тому що або Україна, або смерть. Сьогодні диктаторська машина Януковича подає інформацію в такому руслі, що нібито ця вся Західна Україна приїхала до Києва і робить державний переворот. Але це зовсім неправда. Сьогодні весь світ знає, що вже четверо патріотів загинуло на вулиці Грушевського під час сутичок з Беркутом. Беркут стріляє вже не гумовими набоями, а справжніми кулями. Люди, які стоять на Грушевського і чинять спротив свавіллю влади, приїхали з усієї України, і не тільки з України. Три юнака, котрі загинули у сутичках, були активістом зі Львова, білорусом, який мешкав в Білій Церкві, і вірмен, який мешкав в Дніпропетровській області. Ми схиляємо голову перед нашими патріотами, які поклали життя в День Соборності України за наше майбутнє. Маркіян, зробити трошки тихіше. 23 січня 2014 року, згідно з волі Майдану, було створено Народну Раду України. Ура! Слава! Слава Україні! Цей орган є справді легітимним законодавчим органом в українській державі, бо Верховна Рада України втратила будь-яке право представляти народ України після антиконституційного голосування законів про диктатуру. Ганьба! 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 Також Народною Радою України було ухвалено стратегічне рішення. Рішення про першочергові заходи щодо забезпечення громадського порядку. Для цього Народна Рада України рекомендує об'єднуватися громадянам України в загони самооборони.
І цим рішенням Народна Рада України створює координаційний центр народної самооборони. Народна Рада України рекомендує створювати місцеві народні ради, і на цю хвилину ми вже маємо Львівську, Волинську, Рівненську, Тернопільську, Івано-Франківську, Хмельницьку, Чернівецьку, Вінницьку, Чернігівську, Полтавську ради, захоплені українським народом. Слава Україні! Слава! Також хочу зазначити, що Житомирська, Київська, Черкаська, Кіровоградська та Сумські міські і обласні ради блокуються протестувальниками. Третє. Народна Рада України постановляє створити виконавчий комітет України і місцеві виконавчі комітети, які будуть виконувати функції підтримки життєдіяльності громади і координації революційних дій. Тепер, коли зорганізовані і продовжує формуватися народні ради і виконавчі комітети по всій Україні, ми маємо більший тиск для повалення цього диктаторського режиму Януковича. Адже ми розуміємо, що, на жаль, не можна йти на поступки банді Януковича, тому що кредит довіри до обіцянок випустити політв'язнів, відізвати спецпідрозділ «Беркуту» і внутрішніх військ вже втрачено. За все це несе відповідальність особисто поки що президент України Віктор Янукович. Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Він не схотів розпустити уряд українофоба Азірова. Він підписав диктаторські закони, за які проголосувала партія регіонів. І саме він відповідальний за десятки вбитих, сотні закатованих і тисячі посаджених патріотів, які в цю хвилину борються за свободу української нації. Тричі слава! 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 Ми зібралися тут висловити нашу підтримку Майдану і всьому повсталому народу України. Бо якщо ми не змінимо ситуацію сьогодні, то завтра українці будуть жити в іншій країні з диктатором Януковичем і під тотальним впливом путінської Росії. Ми проти режиму Януковича! Так! Чи ми підтримуємо докорінні зміни в системі влади? Так! Тому зека, геть! Зека, геть! Зека, геть! Зека, геть! Зека, геть! Ми висловлюємо наші рекомендації Європейському Союзу, президенту Обамі та уряду США висловити недовіру президенту Януковичу і застосувати економічні санкції з арештом майна в усіх куточках світу цієї банди Януковича. Тому USA support Ukraine! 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 Ангела, відкрий очі, Ангело! Відкрий очі, Ангело! Відкрий очі, Ангело! Відкрий очі! Дякую! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Барикади! Україно, до тебе Бог в плацкарті їде. До тебе йдуть святі ешелонів. Їх ешелони! Їх ешелони! Їх ешелони! А ти, мій друже, а ти, мій брате, 12 раундів тобі стояти, 12 апостолів за тобою, 12 зірок. Не йди без бою, не йди без бою, не йди без бою. На барикади, на світло в тунелі ти не тікаєш від сліз у пустелю, бо ти місцевий, ти не істелика, кружляє беркут над трупом метелика. А ти, мій друже, а ти, мій брате, 12
12 раундів тобі стояти, 12 апостолів за тобою, 12 зірок, ти не йди без бою, не йди без бою. The thing is that Ukraine didn't get the independence back in 1991. In fact, we're getting our independence only now. Only the ones who are blind can see that we're struggling not against Yanukovych, but against Putin and FSB, who stand behind him. Our goal, not to throw down the government, but to change the whole system itself. Now there is a huge chance, not only for Ukraine. Russians and Belarusians are keeping their sights on Ukraine. They are proud of us, and if we show them that we can do this, they will be able to do this as well. Looking through Ukrainian history, all of it was related to struggle. The cycle is being repeated over and over again. Now there is a huge chance to break this cycle and release ourselves. As you all can see, the revolution is not being controlled by government, Putin, or even opposition anymore. You see the speeches from the opposition leaders on the Maidan, but they control only the stage. The revolution itself being controlled by people, by citizens, entrepreneurs, similar as you and me. We've got main ministers taken over by rebels back in Kyiv. We've got 9 regions where power had been taken by people. They're calling back Berkut from Kyiv, back to the specific regions. We've got 5 regions where governments being sieged, including Zaporizhzhia Oblast, that is the one among eastern regions. We've got mass protests in 6 regions. Only 4 regions in Republic of Crimea are being controlled by Yanukovych. Ганьба! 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 Football fans, ultras, which could be treated as one of the most radical groups of eastern Ukraine, took people's side as well. Thank you! They're protecting people from bandits in eastern regions such as Kharkov, Donetsk, Lugansk, Crimea and Dnipropetrovsk. Shakhtar! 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 That's obvious to us now that regime is gonna fall very soon. Yet, the ones who are responsible for human deaths and tortures, the one who gave the orders, and especially the ones who patronized these acts of genocide, I can't find the other proper words to describe it, should respond for their crimes against the Ukrainian nation. Behind this, you can see geopolitical games that cost lives and destinies of Ukrainians. Our goal to bring attention to these terrible facts and inactivity of European Union and United States that confirms that their own interest being treated higher than human lives. Our families were separated by an iron curtain for more decades than I care to think about. And I, in the process of watching what has happened with some of the laws that Yanukovych, just the corruption and authoritarianism that he has perpetrated, and then with this last terrible move of putting together legislation that would really, really constrain political freedom in Ukraine, I was feeling that iron curtain was once again falling between me and my family in Ukraine. And I want them to have the same political freedom and economic opportunity that I am so privileged to enjoy in this country. So I really hope that we'll all stay together and stay connected and move forward for the hard work that's to come to have free and fair presidential elections in Ukraine. And so please make a note of the website. It's www.maidansf.com,
And just keep in touch. We may not always agree on everything together, but together we agree that democracy, political freedom, economic opportunity, human rights are things that every Ukrainian has a right to. Слава Україні! Героям слава! Разом сила! Багато було сказано про звірства, негатив, що зараз коїться в Україні. Хотілося б поговорити про те, що, я б сказав, тепле і гарне. Що ми маємо позитивне в цій ситуації? Я б сказав, це наш народ, український народ. Слава Україні! Героям слава! Хотілося б трошки короткий урок історії, з чого почалося. Почалось, вийшли на Майдан передусім цвіт української нації, це студенти. Що вони почалось, з чого почався Євромайдан. Після того багато було різних подій, негативних подій, але український народ витримує і витримає. Наступним було 16 січня було підписання антиконституційних законів. Багато політиків намагалось узгодити це, на жаль, поки що безрезультатно. Народ виступив знов і сказав своє «ні» антиконституційним законам. Після того український народ, саме активна їхня частина Майдану, своїми грудьми, навіть життям відштовхнула фашистський беркут від Майдану і провела нову, розширила нові межі Майдану на вулиці Грушевського. Досі триває сувора ситуація на Грушевського. Їх навіть називали відщепенцями, негативними словами, але це цвіт нації, який допомагає зберегти Україну і український народ. Навіть після третього так званого раунду переговорів, безрезультатного, який президент України запропонував напівперемогу, український народ сказав «ні». І саме український народ сказав «ні». Після проголошення напівперемоги український народ попросив Беркут і внутрішні війська з українського дому покинути незаконно зайняті будівлі. Саме український народ будує себе знову і знову. Все, що, повертаючись до реалій, що буде наступним? Наступним буде формування нового уряду. Український народ безперечно переможе. Великим питанням є, якщо ми виберемо достойних, і ми виберемо достойних людей, вони є в Україні. Але велике питання, потрібно формувати законну базу, щоб ці достойні люди не перетворилися в другого Януковича. Хлопці, тиша! Україна Лахбар! Алейкум асалам! Хай живе незалежна Україна! Героям слава! Слава героям! Слава навіки! Ми, казахи, вместе со своим братским украинским народом вместе боремся за свободу! Freedom to Ukraine! Freedom! Freedom to Казахстан! Freedom! Мы, казахи, знаем, что такое расстрел мирной демонстрации. 2 года назад в Казахстане, в мирном городе Жанаузен, расстреляли 15 рабочих и ранили сотни людей. Мы знаем, что такое тюрьма. Мы знаем, что такое тирания. Мы знаем, что такое тоталитарное стойло. И мы вместе со своим братским украинским народом, с грузинами, с прибалтами, с честными русскими, тоже боремся против фашистской диктатуры Назарбаева, Лукашенко, Путина, Януковича. Банду есть! Банду есть! Банду есть! Спасибо, Америка, за то, что нас, людей, которых преследуют в наших тоталитарных странах, она дала нам возможность выступить и донести свои мысли до своих братьев. Меня зовут Канат Ібрагімов. Я простий казахський художник. Саме те, що відбувалося на Майдані, коли я був, тоді була така, був дуже сильний неспокій. Люди переживали, що у будь-який момент Беркут може наступити. Багато людей було на барикадах. Але в той самий час по всій Україні, у Львові, в Ужгороді, там, де я був, там Майдан сприймався, думали, що він помре.
Думали, що вже нічого не буде, вже всі так розійдемося, як розійшлися, багато разів до того, але народ стояв, народ вірив. І це дуже важливо, то, що зараз наші герої на барикадах борються за вільну Україну, за ту Україну, в якій не соромно вийти і сказати, що я українець. За тій Україні, в якій не соромно і не страшно піти в будь-який орган і сказати, мені треба ця довідка, будь ласка, дайте мені, і не давати їм за це гроші. Вони хочуть жити в вільній, свобідній, free country, який буде не страшно жити за те, що ти є українець, або за те, що ти зі Львова. You're responsible that never, ever in the world fascism will rise again. And now, as Churchill said, the fascists of future will call themselves anti-fascists. So now that's what we have in Russia. Please help Ukraine. Please stop fascism, at least there. Це ми пожинаємо те, що сіяли. Хто з вас, підніміть руки. Ніхто ніколи не давав і не брав хабарі, не брехав, не чинив зла в Україні. Підніміть руки. Я не бачу багато рук. Хто ніколи не давав і не брав хабарі? Один Христос без гріха! Один Христос без гріха, це правда. Але я вам скажу одне. Зло, яке посіяне, воно сходить. І знаєте, що з нього виростає? Велике зло. Ми сіємо те, що жали. Я прошу вас, покайтеся, покайтеся. Зараз боротьба, кажуть, між Путіним і Україною, між росіянами і Україною, між партіями, регіонами і опозицією. Ні, це боротьба між злом і добром. Чи ви згідні зі мною? Так! Ця боротьба не тільки на Україні, ми зараз бачимо, ця боротьба і тут. Я прошу вас, переходіть на сторону добра, що ми не проти Росії, ми не проти росіян. Ми не проти російськомовних, ми проти зла, ми проти мафії і проти корупції. Допоможи нам в цьому Бог. Слава Богу! Кажуть, що на Майдані тільки Західна Україна. Я родом з міста Миколаєва, південь України, південний козак. І я стою разом з українцями на Майдані. Казав Шевченко, борітеся поборете, вам Бог допомагає. Так от ми стоїмо... Боремося. Я хочу подякувати тим українцям, які в обласних містах України пікетують і беруть штурмом обласні держадміністрації, міняють цю злочинну банду. І тільки вони запалили так бурхливо національний вогонь української національної революції в місті Києві. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Зараз пані Надія Банченко. Живе Беларусь! Дорогі українці, я дуже швидко, я хочу вам сказати большое-большое человеческое спасибо. Поклониться вам в ноги за то, що ви як ледокол на постсоветському пространстві. Ви розкалюєте ту глибу льда, лжи, диктатури, що як тільки пройдете ви, пойдем за вами и мы, белорусы, пойдут русские, пойдут казахи, пойдут все страны, которые страдают сегодня от диктатуры. Спасибо вам, удачи, с вами правда, вы победите.